В Іспанії відсвяткував день народження найстаріший чоловік у світі. Франциско Олів'єрі виповнилося 113 років. Він батько 4 дітей, має 9 онуків і 15 правнуків. Секрет довголіття пояснює працьовитістю, а також особливим раціоном. Чоловік їсть багато домашніх овочів та фруктів і щодня випиває келих червоного вина. Його дочка розповідає, що батько ніколи не скаржиться на здоров'я. Він майже не приймає ліків, у нього нормальний рівень холестерину і цукру. Учора я міряла йому тиск, і він також був у нормі. Усі тут знають про нього, часто приходять люди. Але в деякі дні ніхто не заходить, і батько скаржиться, що нікого не було.